Вітаю вас на своєму каналі. Ось така ніжна, гарна шапочка у мене зв'язалась на замовлення. І у цьому відео я коротенько розкажу, як я її в'язала. Скажімо так, відео по в'язанню такої шапки є у мене на каналі. Я залишу посилання в описі під відео. Навіть з двох частин воно складається. В першій частині детальні, дуже-дуже детальні розрахунки, в другій частині саме в'язання. Тут я коротенько буду показувати, як я в'язала, але буду відповідати на ті питання, які з'являлися на те, що я, можливо, упустила під тим відео. Буду відповідати на коментарі, хороші коментарі і деякі нехороші коментарі, які були під відео по в'язанню тієї шапочки. Ну, насамперед почну з хороших. Я вам дякую. Ви пишете гарні коментарі про те, що гарна шапочка, хороша шапочка, про те, що вам подобаються мої відео. Мені це дуже-дуже приємно. Я вам щиро вдячна, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте, коментуєте. Дуже мені приємно. Це мотивує, надихає на створення якихось нових моделей, на відео по тих замовленнях, які є. Про негативні буду говорити в процесі. Їх небагато, але вони є і дещо неприємні. Не хочеться говорити, але скажу. Далі по шапочці. Шапочка моя в'язана на об'єм голови 57 см. Получається 28 з половиною, ось вони, висота шапочки 25 см. На цю шапочку я використала 120 грам ниток, далі буду розказувати, які нитки. Шапочку я підшила полосочкою із флісу, не утеплила, а підшила. Для того, щоб ось цей мохер, взагалі шапочки з мохеру, які я в'язала, я утепляла. А тут мені не потрібно утепляти, але сам мохер, він дещо колиться. От питали, були питання, чи колиться мохер, дещо колиться. Якщо чуттєва така шкіра, то може виникати подразнення. Тому там, де воно буде доторкатися до тіла, я нашила ось таку полоску. Коли замовниця отримає цю шапочку, я буду з нею спілкуватися, чи можливо, я її підшила голкою, щоб вона, якщо буде потреба, щоб вона її відпорола. Але це вже буде все в процесі. Я думаю, що я про це розкажу в якихось подальших відео. Ну що, шапочка в'яжеться нескладно. Якщо інший розмір, інша висота, зайдіть у відео по розрахунках. Я там дуже-дуже детально розказала і показала, як розрахувати кількість петель, кількість рядів для набору, якщо у вас інший розмір. Ну, якщо у вас так схожі нитки, схожий розмір, можете в'язати разом зі мною. У тій шапочці висота на 2 см вища, але моя замовниця хотіла саме приблизно такої висоти шапку. Тому і з'явилося це відео. Набирала петель. Ось скільки ж це я набрала? 34 петлі і пров'язала у висоту 132 ряда, по-моєму. Схема буде, схему зараз навіть ставлю, дивіться на цю схему. Якщо дивитися на цю схему, якщо ви в ній розберетеся, у вас все вийде. Не пишіть, що вона дурна, що вона складна. Ви просто декілька хоча б рядочків, 15-20 ви пров'яжіть, маючи перед собою схему, разом зі мною пров'яжіть, і ви її зрозумієте. І тоді для вас в'язати по моїх схемах, а я майже до кожної шапочки своєї поперечної роблю, я не можу сказати, що це авторські, просто я їх розробляю, так як я їх в'яжу. В мене є програма, яка є в вільному доступі в інтернеті. Розберіться в цій схемі. Вам буде набагато простіше в'язати шапочки, і не тільки мої шапочки, якщо ви розберетеся, що таке вкорочені ряди і як читати ці схеми. Отже, приєднуйтесь до мене. Давайте будемо в'язати разом. Так. Ниточки для шапочки своєї я підібрала ось такі. Lana Gold Fine Mohair Classic від Alize. 49% вовни, 51% акрилу. Получається у нас колір 161, як тут, так і тут, однаковий колір. 390 метрів у 100 грамах ця ниточка, 200 метрів у 100 грамах мохер. Тут у нас склад 51% акрилу, 25% мохеру і 24% вовни. Я буду в'язати в дві ниточки. Одну таку, другу таку. Ось так.
Я пров'язала контрольні зразки і підібрала до цієї ниточки спиці номер 3,5. Також в кінці роботи мені знадобиться голочка і ножиці, і в процесі в'язання маркери. Я пров'язала контрольні зразки, зробила відповідні розрахунки і визначилася, що у мене щільність в'язання в 10 см, в ширину 13 петель, у висоту ось так 20 рядочків. Якщо у вас інша ниточка, інший розмір, інша щільність в'язання, я рекомендую вам прив'язати контрольний зразочок і зробити свої розрахунки. Я рекомендую, але ви як хочете. Є у мене по розрахунках дуже-дуже детальне відео по в'язанню шапочки кольору слонової кістки. Там я настільки детально, напевно, аж надто детально саме на розрахунках зупинилась, тому я тут зупинюся більше на в'язанні. Отримала багато негативних коментарів, але я вважаю все-таки, що те відео комусь та й знадобиться. Отже, розрахунки, якщо потрібно, переходите на те відео, знаходите посилання в описі під цим відео і проводите, а тут ми будемо в'язати. Я набрала на додаткову нитку на шпиці номер 3,5 34 петлі. І починаю в'язати. Зараз я починаю в'язати це поперечне в'язання, так як ви зрозуміли. Я зараз пров'яжу три доріжки із візерунку із витягнутими петлями, які будуть у мене йти по задній частині. І коротенько скажу, які буду в'язати. Перший ряд я в'яжу всі петлі виворотні. Від початку до кінця. Це у мене буде верхівка шапки, тобто цей ряд у мене в'яжеться на виворотній стороні. Всі петлі виворотні від початку до кінця ряду. Другий ряд також всі петлі виворотні. Першу петлю знімаю і в'яжу до кінця ряду виворотніми петлями. Виворотні я в'яжу за задню стінку до кінця ряду. Третій ряд я буду в'язати ось так. Першу петлю знімаю. Далі всі петлі, крім першої і останньої, в'яжуться ось таким чином. Витягнута петля, накид і пров'язана. Ось це і є мотив даного візерунку. Ще раз витягнута, накид і пров'язана. Відеоурок по в'язанню такого візерунка є у мене на каналі, також я залишу посилання під відео. До кінця ряду і останню петлю ряду я пров'яжу виворот. Четвертий ряд. Першу петлю знімаю, далі ось те, що вийшло, витягнута, накид і пров'язана. Я пров'язую це все разом лицевою за задню стінку. Ось так. До кінця ряду. І останню петлю в ряду я пров'яжу виворотньою. У мене пров'язано 4 рядочка, тобто один мотив даного візерунку. Зараз я пров'яжу ще 8 рядів, 2 рази повторюючи від 1 до 4 ряду. Тобто пров'яжу ще 2 ось таких доріжки. Ось у мене зв'язано 3 доріжки, 12 рядочків. І 13 ряд я в'яжу так, як перший ряд мотиву узору. З 14 ряду я почну робити вкорочені ряди. Тобто 13 ряд я пров'язую всі петлі донизу, виворотні. Для в'язання 14 ряду я вже розподілила маркери. Що вони означають? До ось цього маркера, це низ роботи, у мене буде все повністю по всій довжині в'язатися ось таким візерунком. Ось ці маркери – це будуть вкорочені ряди. Як я буду робити вкорочені ряди? В порядку збільшення кількості петель в першій половині бокової частини і в порядку зменшення кількості петель в другій половині. Але про це все більш детально, тому що у початківців виникло багато питань. Не зрозуміли, що означає в зеркальному відображенні і як їх зробити. Хоча не розумію чому, тому що показувала в тій шапочці досить таки детально, але не зрозуміло, значить покажемо ще раз.
до маркера я в'яжу по візерунку. Після маркера, ось ця нижня частина, буде 4 ряда візерунку, повторюватися повністю по всій довжині. Після маркера ось ці всі петлі я буду в'язати хустковою в'язкою. Що це означає? У мене будуть лицеві петлі як в лицевих, так і в виворотніх рядах. Я дов'язую до першого маркера, де у мене стоїть перший маркер. Перший маркер у мене стоїть, якщо відрахувати від верху, 10 петель. Ось так, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось я поставила маркер. І далі я поставила ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 маркерів. Ну, тобто, після кожної петлі я буду, що я буду робити? Дивіться, я дов'язую до маркера. І все. І цей ряд у мене 14 на цьому моменті буде закінчено. Але якщо я поверну роботу і почну в'язати ось так далі, як я в'яжу, у мене ось тут в місці повороту може з'явитися дірочка. Тому, що я роблю? Ниточку я накидаю на шпицю, знімаю петлю і ниточку повертаю назад. Петлю повертаю назад на ліву шпицю. Повертаю роботу. Получилась у мене ось ця петля, обкручена ниткою, обвита петля. І я 15-тим рядом повертаюся донизу, тобто я в'яжу все згідно візерунку. До маркера я в'яжу лицеві петлі. Після маркера я в'яжу той ряд візерунку, який у мене йде на черзі. В даному випадку це ось такий ряд. В 16 ряду я повернусь. Ось я дов'язала 16 ряд майже до верху, тобто до маркерів. Останньою петлею в 16 ряду буде та петля, яку я в минулому, в 14 робила обвитою. Я її пров'язую, знімаю маркер і роблю обвитою наступну петлю. Ось так. І так я буду додавати в кожному лицевому ряду по одній петелечці. Мені здається, що я вже це повторюю дуже часто, дуже багато шапочок такого зразка є. І, скоріш за все, питання виникають тому, що хтось просто неуважний. Хтось не хоче тратити свій час для того, щоб ще раз подивитися відео. Але буває. 18-й ряд. Я зараз покажу вам, що ще один раз цей момент. Я дов'язую доверху. Тут ви вже зрозуміли, що я в'яжу ось той ряд узору, який є. Тут все в'яжеться лицевими петлями. Я пров'язую, ось вона та петля, яка була в попередньому ряду обвита. Вона додається в цьому ряду, знімається маркер і обвивається, наступна петля повертається. Получається, в 18 ряду в мене лишається не пров'язано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель. Якщо ви подивитесь на схему, ви побачите, що в цьому ряду в мене лишається 8 порожніх клітинок. Далі, 19 рядом я повертаюсь донизу, в 20-му я додам ще одну петлю, в 22-му ще одну, в 24-му ще одну. І так, до того моменту, поки в мене всі петлі будуть пров'язані. Тоді я повернуся і скажу, що я буду робити далі. Подивіться на цю схему. Якщо не пишіть, що вона дурна і що там нереально нічого зрозуміти. Реально. Поставте, коли я в'яжу, поставте паралельно, дивіться на схему. Вкорочені ряди, майже всі свої відео я роблю зі схемами. Я їх розробляю сама, і якщо хоча б в одній схемі ви розберетеся, ніяка шапочка поперечним в'язанням не буде для вас важко. Просто треба не полінуватися, а продивитися і розібратися. Ну, напевно, рекомендація, не прохання. Але неприємно читати коментарі, коли людина не подивилась, не розібралася і починає писати якісь погані слова. Отже, в'яжемо, коли будуть пров'язані всі петлі вкорочені, всі ті, де стоять у мене маркери, я до вас пров'язано. У мене 35 рядочків.
Ось такий вигляд має робота на даному етапі. 34-м рядом я пров'язала всі петлі, тобто скорочені, в мене вже не було, ряд був прив'язаний повністю. 35-м повернулась назад. І з 36-го ряду я починаю робити скорочення. Подивіться, будь ласка, на схему. Ви бачите, що тут уже скорочення йдуть в порядку зменшення кількості петель. Тобто в 36 ряду я буду пров'язати не 34, а 33 петлі. Зараз я дов'яжу до верху і покажу, що це означає. Ось дивіться, я дов'язую, в мене лишається одна петля, я повертаю роботу і в'яжу, але знову ж таки в мене може з'явитися дірочка. Тому виходить, що роботу я повернула зарання, я її роблю таким самим чином обвитою. Тобто мені треба було і з тієї сторони обвити, але ви зрозуміли, що я її не пров'язую, я її просто обвиваю. 37-й ряд в'яжу донизу. В 38-му у мене вже лишиться 2 петлі, але в кінці 38-го я до вас повернуся і ще раз покажу, як. 38-й ряд дов'язую до верху, ось 2 петлі лишаються. Їх я не в'яжу, просто крайню обкручу ниткою для того, щоб у мене тут не з'явилася дірочка. До речі, цього можна і не робити, можна просто тугіше в'язати, якщо не приміняти будь-якого способу. Багато шапочок я в'язала таким, але ну, тут так надійніше. Далі я в'яжу 39-й ряд, в'яжу просто донизу. І в 39-му ряду, і в 40-му ряду я ще раз до вас повернусь. Дов'язую 40-й ряд, вже 3 петлі лишається, і роблю ось цю 3-ю петлю на крайню обвитою, повертаю роботу, 41-й ряд до кінця ряду. Так я буду залишати плюс по одній петлі до тієї пори, поки в мене ось тут не лишиться 10. Для своєї зручності рекомендую вам поставити маркер. І в'яжу 41-й ряд. Дов'яжу до того моменту, поки у мене ось тут не лишиться 10 петель, тоді будемо в'язати разом. Але хочу відповісти зараз, поки в'яжу 41 ряд, ще на одне таке неприємне питання. Не коментар, верніше, дуже багато таких негативних коментарів про те, що я розмовляю саме українською мовою. Ну, на своєму прикладі просто скажу, не хочу нікого ображати, не хочу вступати в такі дискусії, і ті коментарі, які будуть з'являтися на рахунок цієї моєї відповіді, ну, чи вони будуть позитивні, чи негативні, буду видаляти. Я не вважаю цю дискусію доцільною взагалі під в'язальним відео, але відповім. Я останнім часом захопилася в'язанням іграшок. Ви бачили, хто зі мною у Фейсбуці, бачили, ось я зараз навіть, наприклад, покажу своє оленятко, таке, ну, ще воно може не таке, якби мені хотілося, але дуже ця робота мені подобається. І, скажу вам чесно, на зарубіжних каналах, от на турецьких, на португальських, іспанських, набагато більше цікавих іграшок, ніж на тих каналах, мову яких я розумію. Але якщо мені цікаво, якщо я хочу подивитися відео, я його дивлюся в сповільненій зйомці з субтитрами, я його дивлюся, його розбираю. І ну, ви можете собі уявити, якби я написала іспанській якійсь майстрині, що я вас не розумію, говоріть так, як я вас розумію. Ну, шокує те, що багато таких людей є невихованих, які пишуть коментарі хамські, такі неприємні. Ну, не розумієте, шукайте те відео, яке ви розумієте. Є дуже 160 мов на Ютубі. От я прочитала в статистиці, використовується навіть на в'язальних каналах.
чому чіпає тільки українська, чому більш ні під якими відео я не бачила, що говоріть якось там інакше, бо я вас не розумію. Люди, будьте добріші, заспокойтесь. Не хотілося цього говорити, більш повторювати цього не буду, але відповіла, тому що кожен раз читати хамські від людей, які в'яжені, це взагалі жінки, які в'яжені, такі спокійні, врівноважені, хороші. А тут пишуть дурниці. Не пишіть. Не тратьте свій мій час і мої нерви саме головне не тратьте, тому що я не хочу того читати і більш того не буду говорити. Буду просто видаляти, якщо буде з'являтися. Але прошу вас, не тратьте свій час і мої нерви. Отже, продовжуємо в'язати до того моменту, поки 10 петель не залишиться не пров'язано. Пров'язано 55 рядочків. Якщо ви подивитесь на схему, ви побачите, що ось 55 ряд є останнім рядом скорочень бокової ось цієї частинки. Тобто у мене лишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось, бачите, 10-та петля у мене обвита. Тобто 54-й ряд в мене був дов'язаний до цього моменту. Я зробила петлю обвиту і повернулася сюди. Зараз я буду в'язати 56-й ряд. І його я буду в'язати повністю, захоплюючи всі петлі до самого верху, всі, які у мене є. І після цього я пров'яжу 6 доріжок із візерунку витягнуті петлі. Тобто 6, що означає 6, 4 на 6, 24 ряда я пров'яжу. Зараз я дов'яжу цей ряд повністю до кінця. Я дов'язала до тих петель, які були обвитими, і хочу показати. Я їх просто ось так всі одна за одною пров'язую без нічого. І дивіться, ніякої дірочки, так само, як і з протилежної сторони немає, все рівненько, все гладенько. Чуть-чуть видно, чуть-чуть така лінія буде, тому що, звичайно, петлі лежать трошки інакше, тому що ми оббиті ось так. Але головне, що не буде дірочок. І з цього моменту я починаю в'язати 6 доріжок із витягнутими петлями. Зараз перший ряд мотиву виворотній, все точно так, як я в'язала ось тут. Тільки пров'язавши 3 доріжки, я повернусь до вас і розкажу ще про один маленький нюанс. На цьому моменті я можу сказати, що у мене пров'язана половина шапочки. І ось тут, якщо ви поміряєте, якщо ви дов'язали до цього моменту, у вас має бути рівно половина того розміру, на який ви в'яжете, половина вашого об'єму. У мене пров'язано 68 рядочків. І що я буду робити? Я буду зараз в'язати, я вам казала, чому я зупинюсь після 3 доріжок. Я зараз можу спокійно взяти ось цю схему, яку я вам виставила, 68 рядів, як ви бачите в схемі, і починати в'язати з першого ряду. Я не знаю, як позначити там от 69, 70, тому отут я вже можу починати рахувати з першого ряду. Я буду робити точно, точнісінько все так само, як я робила ось тут, от як я тут в'язала перший ряд. І так далі я пров'яжу ще точно таку саму частинку. В білій світлій шапочці я ось тут з'єднувала краї, верхні краї в процесі в'язання. Себе не виправдало, мені не сподобалось, тому я тут цього не роблю, все рівно в кінці роботи потрібно зшивати. Отже, я в'яжу перший ряд, я його в'яжу так, як я в'язала. Перший ряд ось тут. І так, як це показано на схемі. Тобто все повністю повторюю. Можете, якщо забули, включити це відео спочатку і починати роботу з першого ряду. І коли я пров'яжу точно таку частину, закінчу ось так 3 полосками, я до вас повернусь і ми будемо з'єднувати краї, чи дам посилання на трикотажний шов. Це вже побачимо в кінці роботи. Отже, в'яжу ще 68 рядочків, таких самих, як вже пров'язала.
Зв'язана моя шапочка, ось її виворітня сторона. Я зараз поміряю. Так. Ось мої 57, 58, тому що 2 рядочки підуть на шов. Ну, практично 57 см. І я буду з'єднувати. Закінчила я роботу зверху, тому що починала я зверху. Якщо ви починали знизу, закінчуйте. Я рекомендую в крайньому випадку закінчувати знизу. Я буду з'єднувати за допомогою трикотажного шва. Я повертаю роботу, ось так складаю лицевою стороною. Я дуже детальне відео по трикотажному шву є в мене на каналі. Я обов'язково залишу посилання під відео. Зараз коротенько покажу, але якщо щось вам буде незрозумілим, переходьте на те відео і дивіться. Так, буду з'єднати. Я не буду все зразу розпускати. Я про це вже говорила. Коли я розпускаю все зразу, у мене чогось губляться петлі. Тому я буду розпускати отак по одній петлі. І розпускати буду вже аж тоді, коли у мене голочка побуває в петлі обидва рази. Але ось цю першу петлю я заходжу. Ось. Перший раз я заходжу знизу вверх і затягую. Так. Далі, другу петлю я заходжу знизу вверх. Тут голочка, перший раз вже ниточка була, тому що з цієї петлі у нас вона виходить. Ось я заходжу спочатку зверху вниз, а в наступну петлю я заходжу знизу вверх. Відео по трикотажному шву, повторюсь, є зі схемою. Так, повільно, детально я все показувала. Далі, знову ж таки, я заводжу голку в ту петлю, в якій я вже була, і після того заводжу в ту петлю, яка є ще не розпущена, яка є з ниткою. І протягую нитку. Ниточку потроху буду розпускати. Якщо не виходить, якщо незручно розпускати, буду обрізати. Ось вона, ця петля, в неї я буду заходити другий раз. Далі, знову, в цій петлі я заходила знизу вверх, зараз я заходжу зверху вниз і зразу ж її знімаю. І ось так. Другу заходжу знизу вверх. І так я прошию до кінця, донизу. Ось. 2 рази. Другий раз в цю петлю, зверху вниз, а перший раз в сусідню петлю знизу вверх. І поки прошиваю, зараз трикотажним швом відповім ще на деякі коментарі. Ну, і приємні, і неприємні, скажімо так. Дуже шкодую, що видалила, так, скажімо, з пересердя, напевно, видалила ті коментарі. Все-таки потрібно було залишити і відповісти, щоб могли люди читати і не писати більш такої дурниці. Але перший коментар. Про який я хочу сказати, можливо, не дослівно, але так, я просмотрела видео на вашем дурацком языке, благодаря субтитрам в как-то более-менее разобралась, но все равно не могу понять, как мне вязать шапку на мой 60-й размер. Вы должны мне посчитать. Фух. Ну, як я мала відповісти на це питання? По-перше, нікому нічого не должна. Може, звучить грубо, нікому нічого не должна. Настільки, як я вже розказала, як розраховувати потрібну кількість петель, розжувала. Хоча за це теж почали писати, що для чого це все писати. Напишіть просто, скільки петель набирати, ну, але це таке. Кому потрібно, той розуміє, що я роблю. Чому я должна комусь щось розчитати? Тому що я придумала шапочку, зв'язала її, виклала відео на YouTube. Можливо, хтось подивився рекламу, можливо, не подивився, і я за це отримала якісь копійки. Чи ви думаєте, що я отримую дуже великі гроші? Ні. Звичайно, до пенсії по інвалідності те, що я отримую, гарною є підтримкою. Іноді немає. Літом, наприклад, я не отримую взагалі нічого, тому що хто ж літом в'яже шапки. Але я нікому нічого не должна. Неприємна така відповідь. Мені неприємно це говорити, але часто зустрічаються такі коментарі і
я, ну от, сказала те, що сказала. Ну і вже до цієї теми ще один коментар відповім, хороший коментар. Про те, що ви дякуєте, що я безвозмездно, хто пише російською, там безкоштовно ділюся своїми майстер-класами. Для вас, звичайно, ці майстер-класи безкоштовні, але вже більшість, хто знає, хто стикався з Ютубом, що Ютуб платить відеоблогерам гроші в доларах за те, що відеоблогери, за те, що у відео показують рекламу і проплачуються ті хвилини, коли не за саме відео, не за те, що людина дивиться відео, а за те, що людина дивиться саме рекламу, або де написано перейти на сайт рекламодателя, переходить на сайт, а можливо щось купує. Саме за це людина отримує гроші. І, ну, звичайно, хочеться поділитися, хочеться зробити добре. Але в будь-якому випадку кожен труд має бути винагороджений. Тому основною ціллю, звичайно, є заробити якісь гроші. Тому я вам вдячна за цей коментар, я вам вдячна, що ви так думаєте, але не зовсім це робиться все безкоштовно, не зовсім це робиться все просто так від доброї душі. Звучить негарно, але є те, що є. Тому я хочу вам подякувати, що ви не пропускаєте рекламу, що ви дивитеся її. Ну, для мене це насправді важливо. І ще один такий нюанс, коли я читаю коментарі, зараз почали писати біля кожного коментаря, чи людина підписана на канал, чи не підписана. Якщо чим більше людей, звичайно, підписано на канал, тим частіше відео попадають в рекомендації, тим частіше відео дивляться, і, відповідно, тим більше відеоблогер заробляє. Я стикнулася з тим, що дуже багато людей, які навіть пишуть мені, що я зв'язала по вашому відео не одну шапочку. Ну, і дуже часто є люди, коментарі яких я зустрічаю в себе не під одним, під багатьма відео, але я дуже часто бачу, що люди є не підписані на мій канал. Ну, напевно, це буде прохання, хоча я про це прошу в кожному відео. Підпишіться на мій канал, для мене це дуже важливо. Отже, ну, ще, звичайно, такі коментарі були, на які я просто не буду відповідати і не хочу, я буду їх просто видаляти, тому що не хочу спілкуватися з недобрими людьми, з хамством. Хоча ніколи не думала, що у в'язанні можна з таким стикнутися. Була дуже засмучена, була дуже розчарована. Але багато таких наглості, хамства. На жаль, можна було б, звичайно, про це не говорити, але у вас вже пішла така тема. Отже, я закінчую, я дошиваю до самого низу. Ось. Так, ще тут одна петля. Ще раз я в неї маю зайти, як ви пам'ятаєте, і в одну, і в другу. Ось так. Тут зверху і тут зверху, ось так, щоб не заблудитися. І все. І з цієї сторони зроблю логічне завершення і буду закріплювати ниточку. Ось так воно має такий вигляд. Ось я пройдусь ниткою ще на цю сторону. І де вона у мене? А, виходить, ось сюди. Ховаю ниточку, обрізаю. Ось мій шов. Ось ця лінія. Ну, якщо дивитися ось так, практично непомітно. Поїхали далі. Ось цей шовчик ми маємо зараз з'єднати. З'єднувати цей шовчик я буду з виворотньої сторони. І
розкладаємо, щоб все було рівномірно. Для того, щоб все було рівномірно, я ось цю ниточку, щоб мені не було ніякого збою, протягну між середніми мотивчиками. Ось так я буду знати, що в мене все правильно. Закріплюю ниточку десь ось між. Ну тут, в принципі, ви можете зшити будь-яким іншим способом, який вам подобається. Я хочу ось так прошиваю, щоб все було рівномірно, щоб все було симетрично. Я буду прошивати таким подвійним швом. Але не затягуємо, тому що затягнуто воно буде мати негарний вигляд. Тією самою ниткою, так само дві нитки, ніяких ось тих ниток для шиття я в в'язаних виробах не люблю використовувати. Ну, ось так прошиваємо, також закріплюємо, обрізаємо, заховаємо всі зайві ниточки. Ось внутрішня сторона шапочки підшила, всі ниточки заховала. Тепер подивимося на ялинка, дуже добре, на зовнішній. Ось він. Воно все вирівняється. Ось такий вигляд має шапочка. Тепер один маленький нюанс. Ось такі всі шапки я в'язала, я маю на увазі з ниточки мохерової, я в'язала з утеплювачем флісовим. До цієї шапочки я теж буду підшивати фліс. Ось в мене є така полосочка, і я її буду підшивати, але не з тою ціллю, щоб утеплити. Дещо колиться мохер. Не сильно, я б не сказала, що сильно, але для того, щоб моїй замовниці не було відчуття дискомфорту від того, що він колиться, в мене є ось такий тоненький білий фліс, я по краю виробу його підшию. Чи робити це, ну там давно буде торкатися до тіла, чи робити вам це, чи не робити, я не можу вам сказати. Це ви вже дивіться по тих нитках, які ви використовували, і якщо ви почали носити шапочку, і вона вам колиться, можливо. Отже, це, виходить, лицева сторона флісу, це вивороть. Я ось так буду підгинати обов'язково. І ось так підгинати з однієї і з другої сторони, відступлю пів сантиметра від краю і прошию ось таку полосочку. Можна її зробити і ширше, можна, в принципі, взагалі утеплювач взяти, але, я ж кажу, це вже ваша справа, як правильно. Просто підшию голку, звичайно. Є у мене відео, як я підшиваю утеплювач. Точно так само я буду підшивати, тільки просто пройду ось по двох сторонах. Ось готова моя шапочка, підшита полосочка. Так вона виглядає. 120 грам ниток використала, чуть-чуть більше навіть. Ну що, перше, що хочу перепросити, можливо, когось образила своїм коментарем. Я надалі постараюся не відповідати на такі коментарі і не вступати в такі дискусії, просто видаляти. Але, ну, дістало трошки, скажімо так. А хто був зі мною, хто в'язав зі мною, кому сподобалась моя шапочка, обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал. Гарних вам петелюк, всього найкращого. Пока-пока.